Життя на лінії фронту, у полях за селом військові, у самому водяному десяток цивільних. І це ті, хто так і не полишив своїх будинків упродовж усіх років війни. Люди готуються нині до зими. Вугілля і будматеріали передав Червоний Хрест. Військові ж та рятувальники допомагають нині із ремонтами. Місцеві зізнаються, перестали останнім часом ховатися по підвалах, але на околиці села без нагальної потреби не виходять, адже час до часу, переконався Руслан Єрмалюк, там так зване всеосяжне перемир'я російські окупанти таки порушують. Іди вон, іди йому допомагай. 60 кіз Сергій щодня їх випасає. Тепер можна спокійно гуляти кинутим селом і не ховатись у підвалах. Зараз вже більш нормально, тому спокійно ходимо. Это по воду уходим, у нас вот единственный колодец, как я рассказывал. Поэтому все нормально, не пригинаемся. У водяному, що на лінії фронту, роботи немає, село стоїть пусткою. Жити з чогось треба. Чоловік допомагає сусіду випасати кіз. Мені нікуди їхати. Родители умерли, а племянницы, они все, у всех свои семьи, а я один. Людей, що лишились жити у розбомбленому селищі, не більше десятка. Кучкуються ближче до центру, бо більше уцілілих хат не лишилось. Це важко повірити, але за цими хащами схована ціла вулиця і десятки кинутих житлових будинків. Колись багате селище Водяне перетворилося на село Привід. Воно є на карті, але в ньому немає життя. Старенькі «Жигулі» і мотоблок – це все, що лишилось у Сергія від його колишнього мирного життя. Будинок його згорів після ворожого обстрілу Водяного. Тулився у цьому контейнері. Там нікого немає. Це я тут останній, там уже все пусто везде. Зараз оселився поруч в іншому кинутому будинку. Матеріалами допомогли з Червоного Хреста. З роботою волонтери і МНСники. На зиму завезли вугілля. Вони молодці, я вправився, бачите, переїхав якраз і холода почались. Сергій теж лишився на старості один. Діти за кордоном, їхати немає куди. Та і ні з чим. Трохи порпається по городу і живе з пенсії, товаришує з сусідом. Це і все спілкування. Ще є сусід у мене тут, Серега, якщо ви на нього знаєте, його Шоко спасе. От тут ми буває з ним вдвоєм. Встречаємося, посидим часок-два і спати. А так в основному один. До межі села, де вже починається поле, пастух з козами не підходить. Навіть попри перемир'я, там передова і час до часу щось таки рветься. Бувають такі звуки, скоріше всього, розмінірування йде. Але насправді це вибухають протипіхотні міни у полях, ворожі. З того боку в село залітають ще й сліпі кулі. Про цивільне населення вони знають, що вони там живуть. Вони там живуть постійно з початку війни. Червоний Хрест, я думаю, їм про це повідомляє, тому що вони ж катаються і тут, і там. Плюс ОБС є. Ну, коли їх це стримувало? Тобто, коли вони на початку прикривались мирними жителями і за їх спинами йшли зі зброєю? Чому їх повинні стримувати кілька чоловік в якомусь селі? Вітри скували поля. Про життя у селі нагадує дим з димарів. І його добре видно і нашим бійцям, і ворогові. Водяне ще досі живе. Руслан Єрмалюк, Михайло Путят, Олександр Лубок, Спецкор, 2+2.